З 1 березня луцький оператор City Card System розпочинає роботу у транспортній системі міста. Стартували зміни із тролейбусів, у них встановили камери відеоспостереження, бортовий комп'ютер та валідатори. Вони приймають різні види оплати для зручності пасажирів. Валідатори нового типу, нового класу, валідатори, які приймають не лише електронний квиток, а валідатори, які приймають і дебетну кредитну картку, яка має функцію оплати з чіпом, валідатори приймають безпосередньо електронний квиток старого типу, валідатори будуть приймати електронні квитки нового типу, які можна буде купити. А так працює нова система. Один валідатор буде діяти для різних видів карток. Розрахуватись, можливо, буде і телефоном. Раніше такої функції не було. На екрані буде видно залишок коштів у разі сплати транспортною карткою. Це транспортна картка. Прикладаємо до нижньої частини валідатора, до позначки безконтактної оплати. Прикладаючи сюди, ми бачимо на екрані, яка сума в мене знята і який в мене залишок. Нова система, яка відтепер запроваджена у комунальному транспорті, набагато складніша за попередню. Саме тому вона працює у тестовому режимі. Завдяки мобільному додатку, який можна встановити на телефон, відслідкувати рух транспорту буде набагато легше. Користувач, власник транспортних карток або транспортних QR-ів матиме змогу не лише побачити виписку по використанню, по поповненню своїх квитків, він так само буде мати доступ до місцеположення транспорту, до розкладів руху, буде бачити так само зупиночки міста, всі маршрути міста з проляганням на карті і в табличному вигляді. Тобто поєднуються дві системи в особистому кабінеті, і людина як пасажир буде самостійно оперувати цими питаннями. З часом готівка має зникнути з громадського транспорту. Поки на місяць у тролейбусі залишають можливість оплатити проїзд гривнею у водія, а також за допомогою QR-коду Приватбанку. Електронний квиток – це не нове явище для Хмельницького. Фактично цей процес чекатиме і весь громадський транспорт Хмельницького, в тому числі і приватний, в тому числі автобуси і маршрутки. Розташований офіс нового оператора електронного квитка у центрі міста на Майдані Незалежності. Саме тут можна отримати консультації та придбати транспортну картку.